Сьогодні, 26 червня, відбулося пленарне засідання сесії Хуської міської ради. Депутати розглянули близько 30 питань порядку денного. Говорили про благоустрій міста, зміни до бюджету та про надання фінансової підтримки. Ставки податків ми маємо приймати за півроку до бюджетного року, тобто до 1 липня. А податковий кодекс приймає податки і сплату цього тільки на рік. Зараз цю процедуру знято, і ми ці всі податки знову якби переголосовуємо і знімаємо з них текст, що вступає в дію тільки на один рік. На минулий тему пов'язано з COVID-19, зокрема, міський голова міста Хуст зазначив, інфекція шириться областю з небаченою швидкістю. Тільки за останню добу на Закарпатті зафіксовано 93 нових випадків хвороби, 5 з них на Хущині. Дуже мало людей проходить тестування і дуже мало аналізів ми даємо людям по цим питанням. Тому я вас дуже уклінно прошу, щоб ми зараз внесли в порядок денний і в бюджет на це і виділили їм 100 тисяч гривень, бо в них немає ні копійки. Ми їм дали 20 тисяч, ми їм дали 40 тисяч. Ми придбали, може ми всі депутати, я вам щиро дякую, 2 шевеловські, ми заказали 4, 2, нарешті прийшло через 3 місяці, 2 шевеловські апарати монтовані у Хуській центральній лікарні, можемо піти подивитися, вони вже всі працюють. Голосували депутати за внесення змін до програми реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності. Ми зробили ряд вулиць, де провели каналізацію, де провели водопровід і де зробили певні, так би мовити, варіанти. На сьогоднішній день у нас є 5-6 КНС-ок. Це Суворова 2, це вулиця Керамічна 1, це вулиця Львівська, Пушкіна і Ужгородська, де це перше 5 КНС-ок, які мають працювати на перекачування стоків. Чи не найбільшу дискусію у залі засідань викликало питання щодо діяльності водоканалу. Зняли реальні показники, так як період карантину це було ускладнено проведення зняття показників на 200 тисяч. Нарахування по населенню у нас збільшилося. Зараз стоїть задача ці 200 тисяч отримати. Зато прохання до депутатів на кожному участку посприяти в розмові з людьми, щоб ці нараховані гроші людям, котрі вже спожиті за послуги, люди максимально сплатили. На завершення йшлося про підготовку міста до Дня Конституції України. Засідання сесії тривало понад 2 години. За цей час депутати прийняли ряд важливих рішень і домовилися вже у липні зібратися знову, аби обговорити інші, не менш важливі питання.